Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про конкурс краси у Дніпрі, як обиратимуть найкрасивішу дівчинку та жінку. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представниця організаційного комітету Міс Дніпр Офішіал 2023 Марина Міллер. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, з якою метою проводиться конкурс і чи вперше такий у Дніпрі? Конкурс проводиться з благодійною метою. Такий конкурс вже не перший рік проводиться у Дніпрі. Його не було тільки в прошлому році, бо почалося повномасштабне вторгнення. А наразі цей конкурс принесе дуже багато добра і акцентую на цьому увагу, тому що благодійна мета цього конкурсу – це купити Mavic для наших захисників. Тому дуже будемо вдячні за велику кількість гостей, якщо ви підтримаєте цей конкурс в цьому році. Це конкурс не тільки красоти, а й доброго серця. А саме яким бійцям вже знаєте, кому буде призначений цей Mavic, на який назбираєте? Це буде розвідувальна команда ЗСУ. Ми вже не перший раз збираємо на конкурсі. І перше це було не на Mavic, а це було на автівку, збір. О цьому ми раніше розповідали, але зараз цю бригаду ми озвучимо, представник прийде на сам захід, і він розкаже детальніше, тобто, який дрон буде і куди підуть ці кошти. І зразу хочу акцентувати увагу на тому, що вхід за донат на сам захід, тому можна зайти на Карабас і вже подивитися квитки на цей захід. Тобто такий сюрприз ще для гостей готується, безпосереднє спілкування з військовим, який дійсно захищає нас, якому ми зможемо допомогти своєю участю в цьому конкурсі. Так, так, так. Які номінації будуть представлені? Буде три номінації на заході. Перша номінація – це «Міні Міс Дніпро», це для самих наших маленьких принцес. Друга номінація – це «Міс Дніпро». І третя номінація – «Місіс Дніпро». Три номінації, всього так, буде три так. Переможниці. А скільки взагалі учасниць, як обирали їх на конкурс? Учасниць планується від 15 до 20 в кожній номінації. Обирали, як і в кожному році, це було достатньо важко, тому що було багато заявок, оргкомітет розсматривав їх дуже детально. І наголошую на тому, що кожна заявка, вона формувалася не тільки анкетою, а було живе спілкування з кожною учасницею. І дуже важко було обирати, тому що зараз кожна учасниця мала розповідати про себе в ключі, яке місце в її житті займає благодійність. Це був дуже важкий вибір, але оргкомітет детально всі заявки розглянув і обрав максимально достойних представниць, які зможуть на міжнародних конкурсах та всеукраїнських представляти Дніпро і представляти Україну. Багато було бажаючих? Так, було багато бажаючих і було дуже важко закривати кастинг, тому що заявки продовжувалися йти, але так склалося, що прийшлося закрити кастинг в один момент, і ми на слідуючий рік, я думаю, що кастинг буде закритий ще раніше, тому що заявок дуже багато. Тобто конкурс буде традиційним, можна сказати, наступному році теж чекає тих, хто не потрапив цьогоріч на конкурс. Так, так. А чи пам'ятаєте, скільки найменші учасниці, скільки найстарші? Так, звісно. Наші наймолодші учасниці 5 років. Найстарша, мабуть, це коректно, але некоректно, я можу сказати, що найстарша учасниця за 40 років, трохи менше 50, це чарівна дівчина. І я думаю, що коли ви будете продивлятися конкурс, то ви не зможете оком оприділити вікову категорію. Це я вам гарантую. Наскільки гарно виглядає, так? Це дуже чарівні дівчата і з дуже відкритими серцями. Тобто кастинг був насправді дуже важкий. Так. А хто оцінюватиме конкурс, хто буде у журі? По журі можу сказати, що буде представниця
керівниця прес-центру «Відкритий» Тетяна Кирянова. Так, це для нас дуже велика честь, тому що представник мас-медіа – це дуже важливо на такому заході. Дякую, нам приємно. Вам дякую. Так. Хто ще? Буде Оксана Неміровська, наша зірка всеукраїнського телебачення. Буде українська співачка Яцута. Також наша честь і гордість вперше в Україні місіс Дніпро Лана Малінська. Вона стала в цьому році місіс Україна. Вона теж була у вас на інтерв'ю. Так. Вона теж буде в журі. І будуть люди, які в нашому місці їх знають. Вони соціально займають активні так. Да, вони будуть в журі, і я вважаю, що у них буде дуже складний вибір, тому що учасниці дуже яркі. Скільки всього учасниць на цьому конкурсі? На цьому конкурсі орієнтовно буде по 15 учасниць у кожній категорії. Угу. Певно, буде складно оцінювати журі, за якими ж критеріями будуть обирати, на що будуть зважати? По-перше, хочу акцентувати на те, що вибір – це конкурс краси, так. Але навіть на самому кастингу ми обрали учасниць, які зараз дуже активно проявляють себе у соціальному житті. Чому це важливо? Тому що в конкурс краси, і ще раз кажу, конкурс краси і доброго серця, дуже важливо, наскільки вони активну участь приймають зараз у допомозі нашим військовим, у допомозі притулкам, у допомозі людям, які постраждали від агресивного вторгнення. Вони можуть допомагати не тільки офіційно, так, а й в повсякденному житті. І це дуже важливо. Тобто той прояв благодійності і доброго серця важливий не тільки, якщо це афішувати, а ми акцентуємо, що кожна людина має кожний день робити маленьке добро. І цей світ зміниться, якщо кожен з нас, кожній сім'ї буде робити щось маленьке, але кожен день. І кожна учасниця, коли розповідала про себе, вона розповідала свою історію життя. І можу сказати, що були такі історії, які викликали мурашки і сльози. І ви почуєте ці історії. А, наприклад, одну якусь згадайте? Ой. Мені навіть тяжко про це говорити. Батько однієї дівчини, він знаходиться на фронті, і вона вперше приймає участь у такому заході. І вона йде підтримати свого тата, підтримати наших захисників своєю участю, тому що кожна учасниця, яка приймає участь, вона розкаже свою історію, і вона цим підтримає збір для Mavic, для ЗСУ. Також буде аукціон на самому заході. І якщо хтось хоче задонатити на заході, він зможе це зробити. Ця історія в мене викликала дуже щемливі емоції. І можу сказати, що я ніякого відношення не маю до журі, але я буду дуже підтримувати цю дівчину, і мені хочеться, щоб її батько гордився такою дитиною. Я вважаю, що це і пишався її досягненнями та підтримкою не лише його, а й всіх наших захисників. Так. Які етапи будуть представлені? Що матимуть робити учасниці, які виходи будуть? Буде декілька виходів на подіум у кожній номінації. Перший вихід на подіум – це буде дуже символічний вихід, це патріотичний вихід у нашому українському вбранні. Зараз це дуже важливо, тому що це самоідентифікація. Наше українське вбрання – це будуть вишиванки, це будуть плаття наших українських дизайнерів, які будуть показувати, наскільки важливо, щоб ми не тільки розмовляли нашою рідною мовою, а щоб ми самоідентифіковували себе навіть в одязі. У нас чудовий одяг український, і ви це побачите на власні очі.
Другий вихід – це також буде вихід українських дизайнерів в їх бранях, але він буде вже не настільки тематичний. Наші українські дизайнери будуть показувати свій талант і демонструватимуть найкрасивіші дівчата нашого міста. І також буде фінальний вихід – це вихід по нагородженню. Це будуть розкішні плаття, вони будуть виглядати як принцеси маленькі і королеви. Це буде фінальний вихід. Ці образи ви, як організатори, допомагали дівчаткам підбирати, чи вони самі якось дотичні до цього були? Перші виходи допомагають дизайнери, вони їздять на примірки. Це ретельні репетиції та примірки. По фінальному платтю дівчата по своєму бажанню, вони можуть з нами спілкуватися і показувати наряди, які вони обирають. І ми можемо тільки підкоригувати. Але вони ті образи, які ви побачите на заході, вони обирали самостійно. І я дуже пишаюся їх гарними смаками. Так. Пані Марино, в рамках конкурсу які ще, можливо, сюрпризи готуєте для відвідувачів, для гостей, для учасниць? Можливо, якісь виступи будуть неординарні? Ми почули, що аукціон, до якого можуть долучитись усі бажаючі. Що ще буде в рамках програми? В рамках програми обов'язково будуть інтерактиви, розіграші з гостями, буде виступ артистів наших українських. Це буде захід дуже красивий і комфортний для гостей. Тобто вони зможуть прийняти участь у благодійності, насолодитися красою. І це дійсно буде дуже... І буде, я не сказала, ще буде не в рамках конкурсу, буде показ. Показ дитячого одягу, теж українського бренду. Але хай це буде сюрприз, подивитися, дуже гарний і красивий показ буде. З нетерпінням чекаємо. А які подарунки будуть розігруватись? Подарунки будуть від наших спонсорів, вони будуть розігруватися для дівчат, для гостей. І кожна дівчина на конкурсі, вона буде отримувати подарунки, але це вже в рамках конкурсу буде озвучено вже на презентації на самій. Зрозуміло, заінтригували. Як конкурсантки готуються? Які до них, можливо, певні вимоги, там, якісь планки треба там досягнути? Конкурсантки обов'язково готуються, і ми допомагаємо їм тим, що у них є розклад по репетиціям, у них є майстер-класи, репетиції по акторській майстерності, це дуже важливо, у них є репетиції по дефіле, є праця з психологом, щоб розібрати, наскільки не вистачає харизми або якогось елементу, щоб проявити себе на заході, тому що це не тільки конкурс краси, а це конкурс акторської майстерності, харизми. Тобто, як дівчина буде себе поводити на показі і як вона себе проявить, це буде дуже важливим критерієм для журі. Тому ми їх готуємо на протязі декількох тижнів. І мене дуже приємно дивує, що більшість дівчат, вони з великим ентузіазмом приїжджають на репетиції, і більшість, скажу, що вони затримуються і кажуть, ми хочемо репетувати ще. І це дуже радує нас. Досконалість немає кордонів, так? Вони готові працювати над собою знов і знов. А чи потрібно буде їм якусь промову виголошувати? Промову на цьому конкурсі вони виголошувати не будуть. За них буде розказувати ведучий, професійний, представляти кожну учасницю. І, можливо, це добре, тому що в цьому році це історії, як людей, вони відкриються у соціальному житті. І дуже важко іноді розповідати історії про себе. Коли ми розповідаємо о хобі, тому що нам подобається, це нас дуже відкриває, і ми дуже легко себе почуваємо. А коли нам треба розказати, які добрі вчинки ми робимо, і наразі більшість добрих вчинків, вони стосуються дуже болісних ситуацій. І я вважаю, що дуже важко було б дівчатам розказувати свої історії. Тому це буде робити професійний ведучий, і наразі
Я вважаю, що це буде для дівчат набагато легше в цьому конкурсі. Так, бо постійно ж треба буде тримати обличчя, ще свої емоції можуть переповнювати так. Дійсно. А під час підготовки до конкурсу, можливо, якісь курйози, несподіванки або труднощі виникали з чимось? Мене дуже здивувало, що неприємних труднощів не було. Були приємні. Дуже цікаво на примірках, коли є багато вбрання і дівчата вибирають, яке плаття вони хочуть вдіти. Курйоз, який був єдиний, це коли одне плаття подобається декільком дівчатам. Але наші дизайнери, вони знаходять виходи з ситуації і показують ще інші вбрання, які можна приміряти, вибрати. Так? Тобто у дівчат є вибір. І це, я вважаю, дуже здорово. До сутичок не доходило між конкурсантками? Ні. Ні, і ми дуже раді цьому, тому що ми бачимо, що деякі конкурсантки, вони між собою спілкуються. Я думаю, що це буде не тільки в рамках конкурсу, а після цього конкурсу багато дівчат будуть мати нових друзів. Пані Марино, чи актуально досі, як оце закладено було ще тоді, так, 90-60-90 параметр, або просто стрункість якась, або якась певна вага, чи є це ще актуальним на конкурсах краси? Наразі в цьому конкурсі це не є актуальним. І хочу сказати, що у нас дуже різні дівчата. Конкурс топ-модел – це конкурс по параметрам, да, які повинні бути чіткі. Конкурс «Міс Дніпро» – це конкурс не тільки краси, але й доброго серця внутрішньої краси. Тому параметри у дівчат різні, але вони дуже гарні, вони пропорційні, я би сказала. І коли ви побачите наших дівчат, мене абсолютно наразі не дивує, що наші дівчата займають і отримують золото на все, не тільки всеукраїнських конкурсах, а й на міжнародних. Ну, Україна дійсно непереможна і досягає небачених результатів дійсно так, у всьому. Так. Пані Марино, що у фіналі? Яке майбутнє переможниць? Що вони отримають далі після участі в конкурсі? Наші дівчата, які отримають перемогу, які займуть свої категорії перші місця, ці дівчата отримають запрошення до участі у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Мені хотілося б згадати наших прекрасних дівчат, які привезли нам золото. Софія Питалевич на конкурсі «Mini Miss World» в Дубаї привезла золото, це наша дівчинка. Нам дуже приємно. Анастасія Могилева, вона стала амбасадором ООН на конкурсі краси в Малайзії. Тому наші дівчата, вони показують красу не тільки в рамках країни. Вони їдуть далі. І ми вважаємо, що цей конкурс, він не стане виключенням. І наші дівчата поїдуть представляти українську красу на міжнародній конкурсі. Бо нам дійсно є чим пишатись. Анонсуйте тоді, коли, де, о котрій відбудеться конкурс. Конкурс відбудеться 21 грудня о 18:00 в Менора Центр. Запрошуємо, дуже будемо раді бачити кожного гостя, хто хоче підтримати красу і добрі вчинки. Дякую. Це дійсно місія кожного українця зараз, так? Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про конкурс краси у Дніпрі, як обиратимуть найкрасивішу дівчинку та жінку. В гостях нашої студії була представниця організаційного комітету «Міс Дніпро Офішіал 2023» Марина Міллер. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.